Я почуваю себе добре. Дякую всім вам. Я вдячна своїм батькам, своїм рідним, своїм друзям, які мене оточують. Я вдячна лікарям, які борються за мої ноги. Ну, так склалося, наче так повинно бути. Це головний військовий клінічний госпіталь. Тут на лікуванні знаходяться три дівчини-курсантки. 25 серпня на території військової частини на вулиці Зоологічній в Києві на них наїхав офіцер управління Володимир Холодний. Тому що я скоїв, лякаюсь у цьому і буду нести цей хрест через це своє життя. Він нещодавно приступив до виконання обов'язків у частині. За кермо чоловік сів у стані алкогольного сп'яніння. Вона мені такі слова сказала, що я себе, тату, прийняла лисою, значить, я прийму себе і без ніг. Значить, вона в мене хворіла лотальні липеці, в неї нема волосся. Вона от поставила собі ціль, закінчила медаллю школу. Вона поступила на бюджет Богомольця. Почуваю зараз стабільно. Не можу сказати, що добре, не можу сказати, що погано. Стабільно. Для мене поруч знаходяться мої близькі родичі, мої близькі товариші. Багато хто мене підтримує. І я дуже-дуже дякую всім за підтримку і всім, хто мені її висловлював. Турбують то, що фантомні болі. Тому це дивно відчувати пальчики і п'ятку тої ніжки, якої немає. Що всіх такі були крепкі переломи, що кров фонтаном, як то кажуть, йшла. От моя дочка, як вона мені розповідала, вона ніжку тримала на руці. Ви уявіть собі, чувствувати таку біль і кричала: «Зніміть мені паску». Вони ж медики, вони розуміли то все. «Зніміть мені паска з штанів і перетисніть ногу, хто-небудь». Дивіться, ми стояли доволі довгий час в чергу за формою. Олександра мені зі своїх слів розказує, що вона вже має, що це вже майже отримала форму. Тут це п'яна особа, я не можу так нічому сказати. Це не офіцер, ще два рази спробував на їх, на третій раз він вже це дійсно просто втулив у них машиною. Після чого він встав, подивився на це чудо і почав втікати. Вона лежала в реанімації, тато туди зайшов, ми дали телефон татові і попросили, щоб вона до нас подзвонила. І ми почули її голос, і от перше, що було в Саші, як ви там? Поки навчалася медсестрою в Охмадиті з онкохворими дітками. Ми їй завжди казали, знаєте, ми медики, нам не можна це сприймати до душі. І казали: «Сашуня, не треба так, не сприймай». А вона от просто кожного хворого через себе. У нас бойовий дух, і в неї бойовий. І ми готові кожного дня, ми будемо кожного дня приходити і підтримувати її. Бо ми знаємо, що коли людина сильна духом, вона готова на все.